Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Шостий номер Борисов Андрій, під номером п'ятим Бородін Артем, номер три Дмитро Лін Микита, номер чотири Косак Ігор, і зараз забиває якраз ФБ-тім і відзначається Бородін Артем на в нас другій хвилині цього матчу, дуже швидкий. Ходить одного, буде бити, б'є поворотом і влучає захисника. Залишається порожній. Зараз цілий б'є поворотом. І якби не спина Борис Павлом. І... поле, і зараз може бути небезпечно. І сигналізують гравці арбітрам, що була гра рукою. Проте швидко забивають вони цей гол. Цвілій опинився сильнішим в цьому побаченні. Вибив м'яч на кутовий, з якого пропускає команда Вега. І... зараз вона якраз захищається, перехоплення з м'ячем, удар поворотом. Може бути добивання. На половині поля суперника, віддає наліво, тут Мельник, Мельник удар поворотом. Буде бити? Буде бити, так, і повз ворота прилітає. Ну що, підуть в атаку в останню? А натомість можуть отримати собі і прощає. Небезпечний був удар, проте час вийшов і арбітри сигналізують про перерву. Йде оборона Сталінграду, і Олександра Цвілія обстрілює швидкість та рикошети, який м'яч випаде. Цвілій знову Бондар на підкопленні пробиває, але... Ще один момент, з носка пробиває у нас. Знову Іванов. Кутовий. Він пробиває і забиває у нас. 14-й номер. Контрвипад, Дєвіч на Скопіча Юрія. Можна віддавати в розріз на Іванова. Це і робить Скопіч, але Іванов просто не влучає зараз. Підстраховує своїх партнерів і вихід 5-3. Ну і все було б нічого, якби Бабіч. А зараз на Юрія Скопіча. Скопіч тут можна і пробити. І подивіться, більярдний постріл 4-2. Від Скопіча Юрія. А забити в передньому моменті ще... Цікавіше все-таки протистоянь, залишайтесь з нами. Young Business Club проти... І це теж може бути, і... Ще один момент, який м'яч забуває у нас.
момент свілій і час вийшов, друзі. Мінімальна перевага Фавбету з рахунком 4-3 і в цікавому. Друзі, Мацюк Микола, я так розумію, що головний наставник колективу Вєги, десь трішечки чогось не вистачило вам, Коль. Пізно включилося, що як вважаєш? Ну, я вважаю, що не вистачило десь одного-двох гравців, напевно, для замінки. Це по-перше. По-друге, ну, так в цілому, те, що я бачу, так, ну, гра, ну, така собі, але ну, перспектива є. Є над чим працювати. На чим, в першу чергу, потрібно працювати в Єгі в цьому дивізіоні і в цьому сезоні? Обов'язково з захистом, це в першу чергу. Ну і, напевно, з комбінаційною грою. У нас є там такі хлопці, як Максим Сіроєдов, який може там з центра поля вдарити і м'яч залетить, але ну, це не гра в футбол. Гра в футбол – це футзал на траві, це більш комбінаційна гра. І так, Макс сьогодні гарно ну, відпрацював, він пообіцяв, що він сьогодні заб'є. Забив два, молодець. Навіть перепрацював вдвічі. В премію отримає сьогодні. Ну, будемо дивитись, будемо працювати, грати, насолоджуватись. Коль, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити висновки над помилками та головним бистрам. Друзі, Микола Мацюк, наставник колективу Вєги. Ну і зараз поговоримо з лідерами дивізіону «Урбан» з капітаном колективу Євгеном Бондарем. Євгене, таке питання. Чи думали ви перед стартом дивізіону, що зможете да, навіть бути у числі фаворитів та боротись за медалі? Ну, може думати не думали, але дуже хотіли. Провели дуже гарну трансферну політику, почали тренуватися постійно. І бачите, ну, два сезони підряд було дуже-дуже туго, набирали там 3-4 очки. Зараз пішло, тобто навіть хто зараз починає і програє, я вам кажу, грайте, грайте, і воно піде. Тренування, тренування, ще раз тренування. 4 гри та 4 перемоги поспіль, поки максимум набрали ви в 4 стартових турах. Ну і про колектив Вегу, сьогоднішня гра, да? Ніби здавалося, що все вже у ваших, в кармані, в копілці є 3 бали, але така, знаєте, інтрига. Та зовсім протилежний другий тайм в порівнянні з першим. По-перше, треба віддати дане супернику. Вони ну, не опустили руки, продовжили грати. По-друге, мабуть, треба трохи пожурити нас, тому що після 4-1 ми трошки якось так підсіли, і в нас були дуже великі проблеми, коли вони підключали п'ятого гравця. Тобто трошки треба подивитись по тактиці, як зустрічати зверху, трохи змінити гравців і все буде нормально. Тобто, ну, їх суперник молодець, і ми трохи підсіли і морально, і фізично вже к кінцю саме 4-1 він трохи розслабляє. Жень, дякую за твій коментар. Я бажаю вам продовжити в тому ж дусі та головне без травм. Дякую. Євген Бондар, капітан колективу «Фавбет».